Полинове щастя. Вони зустрілися на людному пероні. Він стояв якийсь розгублений, ніби потрапив у чужий йому світ із чужими для нього законами людського співжиття. Вона чекала його вічність із такої близької вчора, із такої далекої сьогодні Росії. Приїхав, зустрілись. Вечір далеких спогадів, таких теплих і ніжних, дитинство, отроцтво, юність. Роки розлуки його змінили. В його очах, таких колись щасливих, час від часу з'являвся крижаний блиск, від якого ставало моторошно. Та наступної миті його місце займав теплий смуток. Він ніби й був щасливий, що знову може бачити її, вдихнути запах любисткої м'яти з її розкішного густого волосся, яке хвилястими пасмами спадало на плечі. Смакував гарячим борщем, варениками з сиром і хрусткими шкварочками. Почувався як вдома і водночас як на чужині. Чим старішим ставав, тим більше тягнуло до витоків. Приїхав, побачив, вдихнув повітря з далекого дитинства з гірчинкою придорожнього полину, яким марив у вісні не одну нічку. І що? Та все ніби добре. Щасливий, кохана жінка поруч, заради якої залишив усе там і птахом прилетів сюди. Щаслива мить пролетіла. Твоя Росія – моя Україна. Брехня і там, і тут. Піду розберусь. Піди, подивись, розберись. Пішов. Поніс гірчинку полину в уст її в душі. Побачив. Криваве місиво. Розібрався. З широко розплющених очей у небо України відлітала його душа, а в руці міцно затиснутий жмутик гіркого полину, рідного й далекого, євшан зілля. Вона, підстрелена птаха, застигла сльоза на щуці, чорне крило хустини на плечах загорблено опущених. Я кохала тебе, а ще більше свою Україну. Прости, прости. Тепер ви обоє навіки мої. Не віддам, не віддам.